Дніпропетровськ – русський город. Це скандальна цитата власниці інтернет-магазину парфумів обурила користувачів мережі. Дніпрянка Ірина виявилась прихильницею «Русского міра». Вона відмовляється обслуговувати клієнтів українською та заявляє, що її магазин лише для російськомовних. Чи поодинокі такі випадки та що думають дніпряни про російську у сфері обслуговування, дізнавалась наша Ксенія Симоненко. Її інстаграм-магазин та сайт виключно російською мовою. Нею Ірина і спілкується з клієнтами. На прохання обслуговувати українською відповідає впевненою відмовою та навіть хамством. Дівчинка моя, ти там із Луцька, Волинська область. Смотри, це Западна Україна, це взагалі Дніпропетровську, і к русскому язику взагалі не має ніякого відношення. Якщо тебе смущає русский язик, то, пожалуйста, Волинь – это твое, у нас свое государство. Это чтобы ты понимала. До свидания. Живи там, балакая на мове. Не лезь сюда, в Днепропетровск. И вообще вышла из моего магазина шикарного, роскошного. Это для русскоговорящих людей, не для таких, как ты. До свидания тебе. Счастья тебе не видать. І такі випадки не поодинокі, каже волонтерка та активістка Наталя Гейман. Вона виступає за українську мову в сфері обслуговування. Розповідає, час від часу у Дніпрі чує, як в магазинах та кафе спілкуються з клієнтами російською. Окрім того, що це незаконно, такі російськомовні працівники повторно травмують тих, хто постраждав від війни, впевнена Наталя. Жінка стояла поперед мене. І касирка її обслуговувала російською мовою. На що жінка попросила перейти на українську. Вона сказала, будь ласка, говоріть зі мною українською, тому що рівно такою мовою російською, з такою схожою вимовою нас гвалтували російські військові. Нас вбивали, гвалтували в моєму селі російські військові. У волонтерки таких випадків чимало. Розповідає, одного разу під час евакуації цивільних з прифронтових територій сталася неприємна ситуація, пов'язана з мовою. Коли ми вивозили людей з одного населеного пункту, і дівчат треба було відвезти в більш безпечне місце, то водій з ними заговорив, привітався російською мовою, і вони попросили цього не робити, вони побоялися сідати в машину, адже почули мову вбивць. Тих людей, які їх ображали і знущалися над ними. Юлія переїхала з Маріуполя у Дніпро майже рік тому. Каже, досить часто у кафе та магазинах нашого міста її обслуговують російською. І для неї це не проблема. Різниці нема ніякої, якщо людина хоче розмовляти російською, пусть розмовляє. Взагалі, я не вважаю, що війна в нас розпочалася з мови, що причина війни в мови. Пані Оксана працює у сфері обслуговування понад 30 років. Запевняє, в їх кафе всі співробітники спілкуються виключно українською. На підприємстві, де ти працюєш, ти зобов'язаний балак. Дома балакай на якому хочеш. А коли ми приходимо, то я вважаю, це правильно. Треба спілкуватися українською. Чомусь, як приїжджають в Англію або в Германію, там учать німецьку, учать англійську мову. Ти живеш в Україні, ти повинен знати цю мову. Відкритий провів власний експеримент. Його результати 50 на 50. З 8 магазинів в 4 нам відповіли російською. А що у вас є для папужок? Якісь смаколики, так. Волосочки є? А який попугай? Вибачайте, що це таке? Оце таке що? Що це таке? Фарш. Який фарш вчила? Знати та користуватись мовою, а не язиком, повинні всі, хто працює у сфері обслуговування в Україні, каже юрист та нагадує про відповідний закон. В побуті його називають про мову. Стаття 30 даного закону передбачає, що виключно усе побутове обслуговування, комерційне обслуговування клієнтів може бути виключно українською мовою. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».